А ты сразу на себе дивишься. Така раз. Тільки камеру включає, Ніка така сразу на себе. Ну, на сіськи. Я нічого не вийду. Ні, ну правильно робиш, це правильно. Я ж теж на себе дивлюся, як я виглядаю. Добрий ранок всім, Україна. Ми сьогодні... Що ми сьогодні? Ми такі вже замучені. Ми сьогодні вже шостий день у лікарні живемо. Це наша маленька квартирка така. Ну, ви вже всі знаєте, я не знаю, що тут мені показувати. А Льолік наш спить, самі бачите. Ну, Ніка сюди щось робить. Що ти робиш? В телефоні сижу. Витер камеру. О, витер. Всіх умив. І сам зараз буду теж умиватися. Ніка не любить зуби чистити. Я вже дочистила. Та я знаю, я шучу. Ну я ж тебе підкалю. Це ти обізьяна, тільки сейчас не чистити. Ні, я зараз буду чистити. У нас усе. Бачите, як. Треба вимикати. Як ти мішку назвала? Ще не називала. Красивый, да? Он будет подходить под мой розовий плед. У меня розовая Лола, розовий плед, и будет теперь... У него даже глаза розовые. Он мне похож на какого-то... На, запиши и расскажи, что у нас памперсы не случилось. А как? Я не умею. Вот так вот. Чтобы она тебе смотрела вот сюда. Вон. Вот так, можешь снимать. Ну я боюсь, я стесняюсь. Пока, расскажи. Я не хочу. А что рассказывает с памперсами? Ну я, ситуация какая у нас произошла. Я так даже можешь. Вот так. Так? Угу. Ситуация какая? Угу. С памперсами? Угу. С памперсами произошло то, что... Женя, я не могу. Что там такого? Ну я не знаю. Я не хочу, давай ты. Привыкай, блин. Не, я не давай, хочу. Думай, нет, не буду. Давай, начинай. Скажи, нет, я не готова сейчас. Я правда плюну, но я встану. Я не хочу. Скажу, я не хочу. Не стесняйся. Ну, расскажи. Не буду. Ты стесняешься? Не хочу. Господи моя. Она же стесняется снимать. Господи. Не хочу. Лёлик, а ну объясни ей. Не. В общем, друзі, вот така ситуація. У нас ми схопилися дуже пізно. У нас залишилось тільки два памперса. Ви представляєте, я не знаю, що робити. Я пішов в аптеку, спустився, в двох аптеках був, нема взагалі. Блін, я пішов, мені треба рот помити. Ладно, я зараз умиюся і вам далі розкажу, бо вона стісняється. Бо ми тільки встали, проснулися. Замучений, піпець, я такий замучений, боже, не підстрижений. Диви, десятка навіть є. Вона збирає. В общем... Така ситуація, памперсів нема, ми взагалі в такому шокі, не знаємо, що робити. Я підійшов, спитав, сказали, буде обхід, і, мабуть, якщо є якісь запаси, то мені нам дадуть. Але ще так, дуже... я ж не ожидала, я взяла пачку памперсів, я ж думала, що ми на три дні. На три дні, а ми вже шостий день, так, бо ніяке ускладнення пішло. Але дуже чудова новина. Я прийшов з двома новинами, говорю, Ніка, говорю, одна погана, одна гарна. Кажи, яка. Я говорю, одна, це памперсів нема, вони, а гарна, це що? Що нас? Виписують! Все, ми виписуємося. Нік іначе краще, температури нема, але все одно її треба лікувати. Почки болять. Нирки, да. Нирки дуже болять. Воспаління почок. Нирки це на українській мові, може хтось тут ще залишився. У нас російськомовний, то це для вас, щоб ви хоч би розуміли. Нирки це почки. В общем, їй треба лікуватись, не знаємо, що зараз будемо робити, бо і дитина, і я її лягать в лікарню знову. Не знаємо, що будемо ще щось вирішувати. В общем, треба добратися додому. Зараз будемо збиратися, примитися, бритися вже вдома. Ждемо. Да, лікар прийде і буде вже казати точно. Еспумізан купила. Бо у нього дівчата, мамочки. Якщо ви розумієтесь на цьому, якщо у вас є діти, а я знаю, у багатьох є, скажіть, будь ласка, він як не пукне, то я не знаю. То ми міняємо памперс. Пукне і воно зразу закакується. У нього животик постійно бурчить. Постійно так бр-бр-бр, пукає. Не знаю, нам сказали еспумізан, ми купили еспумізан, ось такий. Будемо давати. Так що, якщо є у когось поради... Так, для початку потрібно зрозуміти, для чого це. Тому що мене лічили антибіотиками, кололи мені капельниці, уколи, давали таблетки. Може, за счет того, що мене обкололи хімією, ось це воно йому давано. Може. Але знаєте, що ми... Ми замітили, коротше, таку тему. Наш малюк не спить тоді, коли він одягнений в обичні речі. Це там в бодік або якісь
Ну, понятно. Просто якась одежда на ньому. Але тільки ми одягаємо, робимо конвертик, що руки не шевеляться, він спить. Об этом все знали, еще когда мы рождались. Мы не знали, то есть, когда ваша дитина одягнена, это у кого нема детей. Коли... Эта штука с фруктово-бананом вкусом. Класс. Представляешь, это прям, наверное, что дуже хорошо. Коли ваша дитина одягнена просто там якийсь комбезик, и вона засипає, її кожен рух сам себе буде. Тобто ручка зашевелилась, дотронулась, і він раз, він сам себе розбудив у вісні. А так конвертик, зажали його, ми його перемотали. Навчилися вже трошки. І все, і він спить, як убитий, дивіться. Я його зараз покажу. Це я його так заматую. Бублик мой. Мій бублик. Я його так люблю, прямо на нього. Тобі таку любов подарив. Не підскажеш? Не знаю. Заходила якась мамка та підкинула нам. В общем, збираємо ми уже речі. Да? Мотаю бритву, потому що сейчас... груди виросли, я не знаю, наверное, до 4-го розміру. Я корова. На, це ці, які бідончики. Це треба потім цей весь лікопластир зняти. Це буде заставка. Да, отака? Угу. Угу. З грудями. Зараз будемо збирати речі вже. Мабуть, нас виписують, вже підписали ми всі документи. Блін, Льолік спить досі. Ми зараз будемо будити, бо вже 3 години спить. Але так гарно, коли він нас не турбує. Аж жалко буде. Угу, це точно. Сьогодні весь день вони спускалися до бомбосховища. Так що все good. Все good. Жена, треба позаписувати тут. Це всі дні, які ми... Ти не помниш? Це ми відмічаємо, бачите, кожен день. Температура, коли він пісяє, какає, коли його грудью кормить, ну, в общем. Так. А квіти ти будеш забирати? Звісно. Нічого собі, це Артівка там взагалі в шокі буде. Мішка тут. Льолік, скоро підйом, через 15 хвилин папа тебе буде будити. Це йому, мабуть, треба буде, може, памперс поміняти. Кстати, да, у нас 2, да, залишили? Да, хватить нам. Ну, все потихоньку. Ці речі, ну, всі на стірку ж, да, от уже? Да. То, що лежить? Це треба зараз в отдельний пакет зложити, не думаю. Угу. Нічого не забудь. Я вже так хочу побритися, хочу побляну, не знаю, прям. Кстати, блін, це так пригодилося, то, що наша подружка дала. Ніка, скажи, ці... Вони такі класні. Ніки так вони, блін, допомогли конкретно. Да. Дівчата. Спасибо большое, я сама знаю, що. Так. Да. Ну, щось покажу. Жена, а що мені так? Ну, все, дивіться, які. Ох, і класні, блін. Ніка дуже рада, мені каже, що я хороший. Так, очі хороші? Без них би, да, все було б плохо. Ну, це, ну, в тему, якщо наша подружка продала. Так. Ми вже зібралися, ось всі наші речі тут. Все зібрано, Ніка вже повністю зібралась. Все склали, але є проблема, знову тривога. Тіпець. А знову ми будемо спускатися у бомбосховище. Ну ти прикинь, це виписка, блін, а? В бомбосховище. Ну ти прикинь, а? Ну скільки ж це може бути, а, блін? Коли ж вони вже зупиняться, ці, блін, рашики? Йо-май-йо, блін. Тупо даже виписка не може пройти нормально. Мало то, що роди, блін, в підвалах народжують. Весело, так? Та це я вже не знаю. У мене вже просто, у мене вже, блін, паніка, істерика від цього всього. А, треба їм віддати. Ну, а то їхнє. Син спить, наш я малюк. Думаю, родився в таку війну. Йо-моє, блін, з Росії. Мій котик. Доставляй пеленку і памперс собі переодівати, чи ні? Та не знаю, вона каже, що прохладно. Або давай його запечатати. Прохладно. Їде? Все, вона собі зайшла, по-моєму. Там дуже зайшла.
будеш поставити, що я не мама в коридорі. А тобі не треба, вдруг він почне плакати. Понімаєш? Як я сиджу зараз в оцьому, поки вас немає. Ну, дивись. Четвертая? Да. Да, есть. Давай, ты ее быстро. Папа, мы будем есть, и ты как есть, сейчас надавай. Что-что? Смесь надавай еще, сейчас пройду по рыбу. Понял. Будем все вынести на воду. Хочешь, что-то? Есть, ты хочешь? Я кладу, я везу, карту палату, кто свой зерк, я ее везу, чтобы вырезать. А, он снимает. Так, папа, где ваша деточка? Їхали, малюка привезли, Ніки погано себе відчуваю, у неї болить голова. Я тоді хватаю. Скільки ми сиділи в підвалі? Час? Більше часу просиділи. Це просто жесть взагалі. Більше часу. Це час 20. Це жесть, бля. Малий досі не проснувся. Ладно, тоді я виношу пакети. А, нам усі це. Малого. Це й треба вложити. В конверт. Я сейчас положу и отправляю тогда. Да, в конверт будем ложить сейчас малого. О, я біля ОЖМ машины стою. Все пакеты тут, люлька стоит тут. Сейчас загружаю эти все пакеты и уже на выписку. Нику буду чекати с малым. У нас никаких торжеств не будет, потому что мы все дуже втомилися. Я не знаю, Віталік хотів проїхати сюди, але я говорю, Віталік, говорю, не їдь, говорю, бо ми такі втомлені, то він нас десь буде зустрічати, каже, можемо в Смілі. То такого особистого свята не буде, щоб там шариками з цвітами, навіть, ну, ви бачите самі, що ми провели в дуже таких напружливої обстановки, бо Ніки погано і погано зараз. Їй треба зараз додому та лягти вже лежати. Так що якось так. А отут завжди. Там шарики, цвіти дарують, коли приходять мужя. Але ми з Нікою знаходилися разом, то вони навіть змоги не було вискочити, бо тут особа не випускають нікуди. Це все треба зібрати. Друзі, підганяю карету. Бо Ніка вже майже чекає мене. Буде. Нас питали, вас хтось буде там зустрічати, чи що, яке, щоб там свято. Я говорю, та ні, говорю, ми, блін. Ми вже, говорю, такі замучені, що буде свято, кажу, вся країна буде радіти. Зараз десь тут поставлю автівку. Все, карета подана, машина стоїть, чекає Нікуша. Ось тут буде все. Зараз обійми до свого чоловіка. Приходжу. І так ми кожен день в кадрі. Ура! Посміхніться. Увага на фотографа. Мама, приймайте букет. Дякую. Останнє фото такого складу. Зараз будемо зустрічати маленького винуватця. Тато, готуйте ручки, міняйте з мамою місцями. Міняємося. Давай. Малюки. Приймайте всього не краще, що приверніть один до одного, покажіть носик малюка, тато на фотографам, увага. І секрет підпису в нашому журналі. Ви здогадались, під чим розписались? Не дуже. Але здогадались, під чим дружина? Так, переписала на мене квартиру. Якої мене нема. Телефон. Бачиш? Пішли сюди. Так, ти забрав. Все, хорошого дня. Дякую. Блін, капець, я тільки хотіла там сфоткати, він почав ридати. Ну, бачу. Як чувствує. Він чується. Капець. Він заподіляв. А за ти знаєш, як він лежав там на телегальному столику? А, вас там фоткали, да? Його положили, типа, на столик. Стой, пакет треба забрати, Ніка. Танечка.
Що? А Женечка футболочки з йодиком. А мені по барабану вообще, що я буду, блядь? Мені пов, так а що, в чому я буду? Я тут нічого не планував вообще. Так я думала, ну ти хоч жортики переділиш. Ну то що я, ну як я хотів в машину сісти і все, і піпець. Дивись, який красивий. Красавець наш. А не показуй. А ми не покажемо, да? Все. Ну що, пока, до скорої зустрічі. Да, пока, роддом, ми скоро повернемося. Тут уже відкрито, давай я зараз все, зараз підожди, мені тут треба. Да. Аккуратно. Скільки ти ждала цей момент, так? Да? Боже мой. Це вообще пипец. Сейчас я закрию. Все, їдем. Пока, роддом. До пока, роддом. Пока. Ми встретимся, пока. Фу, боже мой, скільки ми ждали цей момент, бля. Друзі, ось Нікі розказує, що виписка стоїть, щоб Нікі покинути лікарню, вийти через двері, стоїть 200 гривень. Просто я зразу зайшов і мені кажуть, виписка 200 гривень. Там чи за свято, чи за що вони хотять. Тобто я навіть не знаю. Прикинь, виписок 200 гривень, я дав 200. Конечно, не розумію, за що. Ні, ну, понятно, люди теж в умовах війни зараз вообще роблять. Хоча це усіх влаштовує. Живо. Ну, а нафіг свого фотографа чи херу. А хоча, з другої сторони, у кожного свій мобільний телефон, так? Через 300 метрів поверніть направо. Ну, згодно? Ну, так. Да. У кожного своя мобілка, блін. Ну, я ж захожу з камери знімаю, він каже, та у вас не вийде зняти. Я спочатку не вдуплив, що таке. Я взяв, поставив камеру в углу. А він її одвернув. Я її взяв, повернув на себе. Так, да, він її одвернув, я взяв, повернув, коротше. Верніть направо. Ти прикинь? Він зрозумів, що ти підпальний сіп. Ну да, що типа знімати не можна. Ну так а нафіг треба? Ми відеоблогери, ми все своє життя знімаємо. Нахер мені ну, той контент їхній. То їхнє, то на пам'ять. То я розумію, люди, може, у кого там нема телефона, може, хтось хоче. Або просто хоче. Ну, не парайся, знаєш, а свято таке, ну, реальне зробити, щоб там на камеру сняли. Ну, там вони чітко, вони включають маленьку камеру, знімають відео, фотограф з професійним фотоапаратом робить фотки. В принципі, все нормально. Когось влаштовує, когось ні. Ну, нам воно не треба, бо ми відеоблогери, ми кожен день маємо змогу знімати на телефони, на маленьку відеокамеру свою. Ну, навіщо вона треба? Ні, ну, нормально. Зато за палату денег не взяли. Так, да, за палату не взяли, кстати. Ну, взагалі, я вам скажу, що відгук ми дамо, дуже класний відгук для цієї, ну, для цієї лікарні. Це ми народжували на вулиці Чехова, 101. Ну, скажи, Ніка, да? Претензій, в принципі, нема взагалі ніяких. Врачі круті, а гроші навіть не брали, ну, реально, взагалі, ніхто не бере гроші. Ну, понятно. Мене лічили. Ні копійки не взяли, безплатно, все, що Ніки погано, всі капельниці, повністю усе, все безкоштовно. Ми, в нас це теж дуже важливо. В палатах, ну, такого VIP уровня, ну, добрі в палати, ми знаходились безкоштовно, з нас не взяли кошти, взагалі ж не за що. Понятно, да, я там якось подяку зробив, да, грошову, там, кожному врачу якось, хто був присутній при родах, я там в карман трошки кинув грошей, ну, це обов'язково, але вони не хотіли, вообще, взагалі не брали, взагалі. Але відгук дуже хороший, лікарня хороша. Дуже гарний у нас попався наш врач головний, це Харченко Ірина Валерівна. Дуже гарна, дуже гарний лікар. Да. Що я вам скажу, молодець. Вона і приходила, заходила декілька разів до нас. Два рази, да, по-моєму, заходила? Да, два рази. Ну, добрий відгук, ніяких проблем по лікарні взагалі нема, по народженню дитини взагалі нема. Тобто, щоб ви розуміли, все круто, чітко. Ви знаєте, що я завжди вам скажу так, як воно є, скажу правду. Так що, якщо буде у вас змога, можете воно обращатися. Це не є реклама, це є ваше здоров'я. Ну, ми якби ризикнули, ми хотіли в перинатальному центрі, ви це знаєте, ми випускали влог. Але він закритий і до 15-го числа був. І не народ. Мене так скрутило, да, через 400 метрів. Ніку так скрутило, що ми були вимушені. Але тільки не в нашому місті. Хоча нам пропонували, в принципі, ми могли в місті Сміло. Ну, там є теж нормальні лікарі, але щось не знаю. Чуйка підказувала, що треба робити в області, треба робити в Черкасах. Не знаю чому. Ну, Ніка каже, Женя, мені все одно, вези куди хочеш. Тільки каже, вези бігом, тому що, ну, реально вже воно болить все. Це ж, ви ж понімаєте. Ми заїхали заправитися топливом, паливом. Ніка попросила якесь мороженое, якщо я угадав. А тепер скажи, я вгадав?
Так. Воно? Так. Ти мені сказала, якесь енерджі є, бо це вона любить таке морозиво. А я отаке рішу попробувати. О, смішно. Пасинок, дивись, спить наш. Так. Да. Я закриваю ключик, давай. Ну давай тут поїдемо. Тут? Так. Ну тоді виходить нельзя, дитину нельзя оставляти, так, давай. Так, ну тут. А, ну виходь туди. Так можна. Дивіться, який ключ класний. А, открывай, воно ж хорошо відкривається. Від чого з тому погано відкривати? Там не вставати просто. А, больно? Льолік наш. Боже, мені таке чувство, як будто я в тюрмі жила. А це ти ж перший раз на вулицю вийшла. Вона перший раз на вулиці, це взагалі. Це прикинь, і морозиво перший раз. А тобі можна раз? Це ж льод. Ну, в принципі, так. Да. Друзі, ми під'їхали вже в наше місто, все з Нікою розмовляли, я їй кажу, Ніка, прикинь, говорю, зараз наш малий спить, і він відкриє очі, проснеться вже в іншому місті, в іншій квартирі, в іншій кроваті. І буде це розсматривати. Оце буде йому, так, да, інтересно. Там уже, блін, лобове таке грязне. Зараз Віталік наш де щось каже, хочу вас поздоровити. Ну, подивимося. Хекає вже. Хекає? Жарко. Ух ти, йо-моє. Ну, давайте, давайте, проїжджайте. Оп. Скоро ми так з коляски. Ну, все, він. Хелло! Привіт! Ми в окно. Хорошо. Надо ж Віталіку сказати, запропонувати, буде він кумом чи не буде. Ми ж так казали, ми йому казали, ми ж не казали йому? Не казали. Не казали, блін. Йому, може він, ну, не знаю, це ж треба завжди казати, а не... Ну, так. Звісно, хотілося б по факту, щоб, але не ми рішаємо це. Ну, де йому сказати, спросити його. Ну, подивимося, так. Да. Ну, мало лі, знаєш, люди. Я просто дуже багато, я дуже багато... Приїхали, так і плачу. Я дуже багато кому відказував. Реально. Ні, Ніка, серйозно, я дуже багато. Мене просто космічно. Ти у нас парень важний. Та ні, не за цього, просто ну, реально космічно, дуже багато людей мене хотіло кумом. Я усім відказував. Ну, дуже, дуже просто маса, але... Плакать щас начну. Да? Похукачує мене ужасно. Да?